і це факт. І хай хтось перший там, хай хтось плюне мені в очі, якщо він не такий. Я витрусь, подякую і не ображусь. Але якщо мені люди будуть казати, що ні, цього не можна робити, тому що це неправильно, я вважаю, що це неправильно говорити ось так. Є матеріал, є драматург, є проблематика, і про неї треба говорити саме такою мовою. Хто комусь не подобається, будь ласка, інші вистави, приходьте, є радісні, цікаві, музичні вистави. Це конкретна вистава про конкретні проблеми, соціальні проблеми людей, як на мене. Хоча буде можливість у мене, я максимально зменшу нецензурну лексику, але повністю без неї обійтися тут не можна буде, тому що це задано автором. Хотіла запитати якраз у творчому процесі під час постановки вистави, чи є у вас якісь забобони? Дотримуєтесь ви чогось? Ні. Ні, в мене, я вже повторював декілька разів, у мене є один забобон, це коли на сцені непрофесійні актори. І тому для них у мене завжди є дуже гарна репліка, яку сказав мені доктор Хаус. Гірше профнепригодного є людина, яка про це не підозрює.